У Луцьку горіла багатоповерхівка. Про це сайт новин Луцька та Волині Конкурент повідомили свідки надзвичайної події. Відомо, що вогонь спалахнув на балконі у одній з квартир у будинку на привокзальній 15 близько 18.30. На місце інциденту прибуло три спецавтомобілі служби ДСНС Луцька. На місці також працювали медики та поліція. Як повідомили рятувальники, вогонь з балкону швидко розповсюдився на горючі конструкції балконів на 4-му та 5-му поверхах, задимленого приміщення вогнебор. Орці вивели на свіже повітря трьох дорослих та одну дитину. Пожежу вдалося оперативно загасити. Причини загоряння встановлюються.